вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чечко. Учні 10-х класів області не забезпечені підручниками. Як навчаються школярі без необхідних паперових книжок, дізнавалась наша знімальна група, відвідавши Тернопільську школу номер 3. Зараз матеріал готується до ефіру, за мить ми вам його покажемо. А тим часом ми продовжуємо наш випуск. Сьогодні, 5 вересня, сота річниця із дня, коли радянський уряд ухвалив декрет про червоний терор. Проти усіх інакодумців влада вела жорстоку репресивну політику. На території України декрет почали реалізовувати у січні 1918 року і офіційно завершили у листопаді цього ж року. Історик Микола Бармак розповідає, що такий терор насправді тривав до розпаду Радянського Союзу. З чоловіком, який це пережив наприкінці 40-х років, спілкувалась Марта Журавель. В 1948-му 17-літній Ігор Олещук сидів у цій третій камері Тернопільського слідчого ізолятора КДБ, який зараз є музеєм політв'язнів. Арештували хлопця за те, що він написав щомісячний звіт для ОУН. Ігор Олещук каже, він є одночасно співзасновником і експонатом музею. Зараз у своїх 88 колишній в'язень працює тут старшим науковим співробітником. В 48-му році, в жовтні-листопаді, я мав щастя сидіти в тій камері. В тій камері були тільки одні двері, не було цієї перегородки цих дверей, і тут на бетоні спали 60 в'язнів, стояла параша, те саме, розумієте? І звідси мене водили на всі 4 поверхи на допити, і після закінчення всіх допитів 22 листопада 48-го року засудили на 25 років, і я відбував покарання на шахтах Воркути. Справжня камера, справжні двері з 10-ї камери. Тетяна Левочко, 92 роки, і моя фотографія з Служби безпеки України, 17-літній пострижений. У музеї Ігор Олещук показує нам стенди. На них інформація про великий терор. Період 1937-38 років. Моя тюремна фотографія і моя нагорода, і фактично тут є копія. 180 тисяч було арештовано на Україні за цих 2 роки, із них 2/3 були розстріляні, а 1/3 в таборах і в тюрмах було. За 37-38 рік. А коли в 39-му році прийшли на Західну Україну, вони вже мали дуже великий досвід і почалися масові арешти, теж розстрілювали, арештували родини ОУНівців, вивозили на Сибір і фактично за 20 місяців радянської влади. От на тому стенді можна буде 60 тисяч, в Західній Україні було арештовано і біля мільйона вивезено, 10%. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Декретом про червоний терор радянський уряд узаконив фізичне знищення людей, які не погоджувались ідеологією та діями радянської влади. Офіційно його припинили 6 листопада 1918 року. Доктор історичних наук Микола Бармак розповідає, червоний терор тривав до розпаду Радянського Союзу. За його словами, кількість жертв узаконеного декретом періоду можна рахувати тисячами. Кількість жертв терору за весь період існування СРСР – мільйонами українців. Це дуже страшна політика, яка передбачала фізичне знищення всіх тих людей, хто не був згоден з тою владою. І я рахую, що червоний терор закінчився саме із закінченням радянської влади, тому що на всіх етапах червоний терор в тій чи іншій формі, як форма залякування фізичного знищення інакодумства, цей червоний терор проводився. Він проводився в іншій формі в 20-х роках, в 30-х роках, ну і далі він проводився з різною кількістю жертв, але політику червоного терору залякування місцевого населення, цю політику завжди проводили. І повертаємось до теми освіти. Учні 10-х класів області не забезпечені підручниками. Їх привезуть у кінці жовтня, на початку листопада. Учні 5-х класів забезпечені підручниками на 90%. Повідомила сьогодні начальник управління освіти і науки області Ольга Хома. Як навчаються п'ятикласники та десятикласники без необхідних паперових книжок, дізнавалась наша знімальна група, відвідавши Тернопільську спеціалізовану школу номер 3.
Ми зараз знаходимося в загальноосвітній школі номер 3, 10 А-клас, підгрупа на інформатиці. Цей клас йде за новою програмою від 5-го, і щороку тут є затримки з підручниками. Зараз паперових варіантів підручників не надійшло жодного. Учні 10-го А використовують шкільні комп'ютери і свої гаджети для завантаження підручників в електронному форматі. 10 з 15 цієї підгрупи очікують на паперовий підручник. Можу сказати, що з паперовими книжками все ж таки зручніше працювати, адже з інтернету можуть бути різні похибки, також не завжди відкриваються сторінки і довго грузить. Я вважаю, що набагато зручніше користуватися паперовими підручниками, тому що таким чином ми не будемо псувати наш зір. Це дуже тяжко, адже дуже втомлюються швидко очі, а в мене є проблеми з зором, тому мені здається, що це великий недолік. Мені здається, що краще паперові книжки, ніж електронний варіант. Десятикласниця Ірина Бобровська кілька років поспіль користується винятково електронними шкільними книжками. Ми відкрили сторінку з електронною книжкою і вже готові до навчання. Як на мене, електронний варіант набагато зручніший в використанні. Я вже близько 3 чи 4 років користуюся лише електронним варіантом, адже не потрібно носити з собою 8 по 7 підручників. Поки не надійшов підручник з інформатики, розказує учителька цього предмета Надія Величенко, на уроках застосовують лекційно-конспектний спосіб навчання. На початку важко, тому що потрібно дітям начитати матеріал, їм треба дещо законспектувати, а вдома вони можуть повторити або з електронної книжки, або з конспекту того, що вони записали. Ну, є деякі незручності, але діти працюють в сучасному суспільстві і їм не привикати працювати з технікою. Це 10-й В-клас, підгрупа на уроці української мови. І ваше завдання – зробити тест від першого завдання по 24-й. Виходимо з ситуації двома способами. Перше – використовуємо посібники, які готують дітей до зовнішнього незалежного оцінювання, оскільки програма в 10-му класі передбачає повторення навчального матеріалу, вони до цього вже звикли з 9-го класу. А інший варіант – це електронні версії підручників, за якими вони працюють вдома. Домашнє завдання – склади. Потім на склади. Ми говорили про відкриті і закриті склади. Я використовую свій планшет для того, щоб скачати книжку, яких на даний момент в нас немає. Це дуже комфортно, тому що ти можеш знайти будь-яку інформацію, і це дуже легко, адже параграфи розподілені комфортніше, і іноді ти можеш просто ввести якесь слово і знайти одразу його у самому підручнику. Мене звати Віталіна, вже всі гарні. На уроці трудового навчання п'ятикласниці знайомляться зі своєю учителькою. Підручника з трудового навчання поки що у школі немає. Підручників поки що немає для трудового навчання 5 клас дівчатка, але в нас є старі підручники, які деякі теми підходять, і ми можемо ними користуватися, є роздатковий матеріал, тому дівчатка сумувати не будуть. П'ятикласниця Вероніка Бутова користується електронними підручниками. Мені все зручно, бо тому що я не можу таскати великі тяжкі портфелі, бо тому що в мене чуть є проблеми з спиною. Шкільна бібліотекарка Світлана Стасишин підрахувала, що до школи надійшло 722 підручники для 5 класу з 7 предметів. Українська мова та література, математика, основи здоров'я, природознавство, німецька та французька мови. Нема з інформатики, світової літератури, історії, трудового, музики та підручника з образотворчого мистецтва. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. Шістнадцятого вересня у Тернополі розпочинається 16-й всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют». Триватиме він до 23 вересня. На конкурсі будуть учасники із 7 міст України. Розпочне цьогорічний фестиваль трагедія Львівського академічного театру імені Леся Курбаса «Ножі у курях» або «Спадок Мірошника». Ми намагалися скласти таким чином репертуарну афішу фестивалю, щоб представити, попри все, що найлегше продається комедія завжди, тим паче вже ми переконалися в цьому, напевно, в останні роки це однозначно,
Але хотілося, щоб ті, хто знає театр, любить театр, слідкує за тим, що відбувається вже не тільки в Тернополі, а й по театрах України, все-таки побачили таку різнопланову, різнобарвну афішу театральну. І тому так і планувалося, що, скажімо, буде і трагедія, буде і драма, буде і легенда, і будуть комедії і сучасна, і класична, і сюрреалістична. Да? Ну, ясно, що це погляд режисерів і творчих груп, які працювали над цими роботами, звісно, з позиції сьогоднішнього дня. Зазначу, тернопільська трупа на 16-тих театральних вечорах не виступатиме. І на цьому у мене все. Більше дивіться у наступному інформаційному випуску о 19-й годині. Побачимось.